9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Портяник. Доброго ранку. Кількість ворожих обстрілів на сході країни щодня зростає. Минулої доби зафіксовано 29 вогневих атак. Російські бойовики знову застосували артилерію 152-го калібру. Одного армійця поранено. Вогнем у відповідь українські бійці знищили ворожу вантажівку та гаубицю Д-30. Сьогодні окупанти атакували вже двічі. Били по Мар'їнці та Південному. У Генштабі спростували інформацію, буцімто українським армійцям наказано не відповідати вогнем на ворожі провокації. Очільник Генштабу Руслан Хомчак назвав це частиною інформаційної війни. Про ворожі обстріли, які змушують давати відсіч, розкаже Геннадій Вівденко. На вогонь ворожого кулемета аналогічна відповідь. Саме такий найефективніший метод використовують українські воїни. Виходять. Це називають придушенням активності противника. Відповіли на агресію ворога. Як то так? Та бувають, прострілюють. Отак, тишина. За тиждень наші бійці у відповідь на агресивні обстріли російських найманців завдали ряд точкових вогневих ударів по бліндажах окупанта. Українським військовим вдалося надійно стабілізувати ситуацію на ділянці оборони селищ Опитне Піски. Кажуть, що впоралися з роботою з профілактики дій російсько-окупаційних військ. Тут наші солдати майже повністю вгамували прагнення бойовиків до провокацій. Об'єднані сили тепер ведуть спостереження за ворогом. Держимо тишину, якщо опасно, то відкриваємо вогонь. Пару разів стріляли вони, ну а так особо нічого. Дня два вже не стріляють. А так все спокійно. Та ні, так нічого не робимо, просто наблюдаємо. І все. Бійці у цих окопах сподіваються, що ворог і надалі утримуватиметься від атак. Відповідні аргументи для стримування напоготові. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Модернізовані ракети ракетної реактивної системи «Вільха» випробували на півдні Одещини. Це цілком українська розробка. Боєприпас має вищу точність і тепер простіше коригувати траєкторію його польоту, запевняють військові. Міністр оборони Степан Полторак повідомив, що найближчим часом розробка надійде до Збройних сил. У Міноборони планують до кінця року завершити випробування і крилатої ракети «Нептун». Смертельне ДТП у Польщі. Загинули троє українців і ще один у вкрай тяжкому стані. Він у лікарні Гожува. Аварія сталася на одній з місцевих доріг. Водій легковика з невідомих причин втратив кермування та врізався в дерево. Як наслідок, двоє українців загинули на місці, а третій помер під час операції у лікарні. Морський канал контрабанди кокаїну з Південної Америки блокували працівники СБУ в Одеській області. Оперативники встановили, ще у квітні до порту Одеси прибув вантаж із фарбою. Згодом вирішили зробити його додаткову експертизу і виявили у ємностях кокаїн. Загальна вага наркотиків може становити до 200 кілограмів. Орієнтовна вартість партії на чорному ринку – понад 20 мільйонів доларів. Купання у нечистотах. Жителі одного з прибережних районів Києва зафіксували, як у Дніпро неподалік популярного пляжу стікає підозріла рідина. Наскільки це небезпечно, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Кожні 15 хвилин з цього колектору йде викид невідомої речовини бурого кольору з характерним хімічним запахом. До найближчого пляжу тут 2 кілометри. Це річка Десенка, притока Дніпра. Кому належить колектор та що саме зливають у воду, місцеві мешканці не знають. Утім, ані сморід, ані колір води їм не перешкода в порятунку від спеки. Підете купатися? Ні, знаю. Ми далі пойдемо. Ага, ти думаєш, далі не так само буде? Глянемо. Раніше такого не було взагалі. Раніше, ну, текла ліньовка. Тоді текла вода так, а зараз, ну, оце така вонь появилася, ну, не знаю. Ці кадри були відзняті ще на початку травня місцевими активістами. Це той самий пляж неподалік Русанівських садів, де й розташований колектор. Тут оце весь пляж, там весь був покритий такою піною, такою брудно-жовтою, такою сірою. Я теж знаю там кілька випадків, коли там малі, там просто купаючись у воді, да, там у них потім були там отруєння, там розлади, там все їх нудило і все таке інше.
У столичному комунальному підприємстві із охорони водного фонду Плесо кажуть, скарги отримують ще від початку купального сезону, тож вже встановили власника колектора. Отже, ми говоримо з вами про скид промивних вод з колекторів Деснянської водопровідної станції, спорудженої у 1961 році. Ця водопровідна станція забезпечує водою більше ніж половину міста Києва. І, власне, ці колектори збудовані для того, щоб відводити надлишок води, яку вони використовують з Десни. Окрім того, спеціалісти вже відібрали проби води і провели відповідні дослідження. По хімічних протоколах ця вода відповідає якості питної, але містить осад та промивні власне води, які є залишками від водопідготовки. А звідки може братися такий хімічний запах? Хімічний запах? Ну, здебільшого запах є ознакою присутності органічних або неорганічних речовин. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про те, що ця вода містить якусь значну частину осаду, то, звичайно, що запах буде присутній. Аналіз води провели у Київській службі порятунку. За результатами вона відповідає нормі. Утім, як і Плесо, технічних можливостей дослідити осад не мають. Примітно, що у Київводоканалі у відповіді на наш запит ці викиди називають забруднювальними речовинами. Пояснюють, мовляв, осад з'являється під час очищення води, яку вони беруть у Десні від органічних та бактеріальних забруднень, а потім скидають усе це у Русанівську протоку, згідно з проєктом. Магда Краєвяз, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Сценаристи і головний продюсер телесеріалу «Чорнобиль» Крейг Мезін закликав туристів, які відвідують українське місто Прип'ять і його околиці, ставитися з повагою до всіх, хто постраждав і пожертвував собою. Так він відреагував на деякі фотографії з Чорнобильської зони відчуження, які туристи викладають у соціальних мережах. Зокрема, одна дівчина запостила в Інстаграм своє фото у спідньому. Нагадаю, прем'єра серіалу HBO про техногенну катастрофу спричинила туристичний бум навколо Чорнобильської атомної станції. Кількість запитів на відвідування зони відчуження зросла на 40%. Уже два тижні завалені відходами 17 селищ на Закарпатті. Все тому, що місцеве сміттєзвалище закрили. Як вирішують цю проблему? Дивіться далі. Ось цей сміттєвий бак біля господарства пана Василя з Терезви стоїть уже повний майже третій тиждень. Це ж неприємний запах, перш за все, біля хати, розумієте? А так, поняття немає, що вони будуть, що вони думають робити з цим. Це зараз всі села навколишні отак у мусорі будуть, в цьому смітті. Зазвичай відходи вивозять двічі на тиждень приватники на сміттєзвалище у Солотвино. Однак роботу довелося призупинити. Тому що єдине звалище, з яким у нас була вода в Солотвині, воно, як ви чули, воно зараз закрите. Ми вже готові до будь-яких варіантів. Селищні депутати вирішили закрити звалище, кажуть, люди проти. Зараз мусорна свалка необхідно її закривати в зв'язку з тим, що вона почти заповнюється. І крім того, вона знаходиться в на невеликій відстані від житлового масиву та соляних озер наших. Тим часом через зупинку роботи компанії, яка вивозить сміття, страждає 17 населених пунктів у Тячівському районі. На фірмі кажуть, не раз зверталися до представників влади, однак марно. Чергова нарада із сільськими головами питання не вирішила. Так ви вже завезли 10. То не серйозно, то здесь не в місті. Теоретично, заради ситуації можна збудувати новий полігон. Для цього є 7 придатних ділянок у різних селах. Одна з них на межі Буштинської селищної ради. Тут є комунальна сміттєпереробна станція, а ще стихійний полігон площею 2 гектари. Ну, то треба обговорювати питання, то не я сам вирішую то питання, то вирішує громада. Уже тричі підприємець просив надати йому цю землю в оренду. Натомість обіцяє облаштувати полігон, створити робочі місця. Проте на громадських слуханнях його не підтримали. Подібна ситуація і в інших селах. Ми ще будемо розмовляти і розпишемо план дій, скажімо, із Солотвинським селищним головою і з тими головами, в яких є на сьогоднішній день можливості, щоб вийти з цієї ситуації. Наразі голова Солотвина пообіцяв переглянути з депутатами питання щодо тимчасового відкриття полігону, однак максимум на 2 місяці. А отже, для сміттєзвалища доведеться шукати нове постійне місце. Анастасія Старовойт, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер.
У Черкасах погорів на хабарництві інспектор Держрибгосподарства. Чоловік налагодив схему поборів із рибалок промисловців, вимагав від них гроші за дозволи на вилов. Зокрема, і в період нерестової заборони. Рибалки мали платити інспекторові 30% від суми, вирученої за продаж риби з кожного вилову. Здирника взяли під час отримання останньої частини грошей 25 тисяч гривень. Нині чоловік під вартою, незабаром суд має обрати для нього запобіжний захід. Сьогодні у світі відзначають День блогера. Ідея виникла в 2004-му. Тоді одразу 500 людей із 40 країн об'єдналися, щоб започаткувати нове свято, яке тепер стало щорічним. Для України День блогера – нова дата, утім, власних блогерів в Уанеті чимало. Про історію каналу української блогерки у сюжеті Гліба Гаврилова. Всем привет, ребята, меня зовут Лиза Дідковська, и наконец-таки это новый влог на моем влоговом канале. Щодня перед камерами та з посмішкою на обличчі. Це Ліза Дідковська, і вона блогер. Дівчина веде власний YouTube-канал з 2015-го. Тепер у неї 800 тисяч підписників, а її відео набирають від 100 тисяч до мільйона переглядів. Мой канал существует 4 года. За это время я очень сильно росла. Помимо того, что я сама расту, я меняюсь и развиваюсь, также меняется мой контент. Я, правда, открываюсь полностью, я показываю все, что у меня происходит в жизни. И это самое главное, то, что у меня есть очень крутой контакт с аудиторией. На створення власного каналу Лізу надихнула 10-річна дівчинка-відеоблогер, яка знімала ролики про ляльок, що набирали мільйони переглядів. Ліза розповідає, коли наважилась зняти своє перше відео, приховувала його від усіх. У Ютубі цей ролик переглянули 4 тисячі разів. Дівчина почала експериментувати з темами відео і навіть випустила кілька роликів англійською. Я рассказывала о такой вещи, как обмен открытками почтовыми по всему миру. Я тогда очень этим увлекалась, я подписывала открытки каждый день, мы с мамой ходили на почту, и я отправляла их точно таким же людям, которые зарегистрированы в этой системе, и вот я рассказывала об этом. Зараз блогерство для Лізи – основна робота, яку дівчина поєднує з навчанням. Розповідає, за тиждень випускає по 2 відео. Зйомкам кожного 10-хвилинного ролика приділяє 2-3 дні, а монтує відео щонайменше 20 годин. Щоб усе встигати, організувала власну команду. Я генератор ідей. Я придумываю то, что я хочу снять. У меня есть двое операторов. Также у меня есть монтажница, которая монтирует половину моих видео. Лиза розповідає, за останні 5 років блогінг змінився, і тепер залучати нову аудиторію стає дедалі складніше. Утім, сподівається, незабаром кількість підписників на каналі сягне мільйона. Гліб Гаврилов, Юрій Романюк, новини телеканал Інтер. Радбез ООН зібрався на екстрене засідання через атаку на танкери в Оманській затоці. Інцидент обговорили, але офіційної резолюції не ухвалили. Напередодні США звинуватили Іран у нападі на 2 вантажних судна під прапорами Маршалових островів і Панами поблизу Оману. За попередніми даними, їх атакували торпедами або мінами. Пожежі на облавку загасили, екіпажі евакуювали на територію Ірану. Держсекретар Майк Помпео заявив, що упевненість у причетності Ірану до цих інцидентів ґрунтована на даних розвідки та на аналізі використаної зброї. Однак на засіданні Радбезу американська сторона доказів не надала. Зацікавлені країни вирішили провести власні розслідування. Я глибоко занепокоєний інцидентами в Ормузькій протоці. Я рішуче засуджую будь-які атаки на цивільні судна. Необхідно з'ясувати всі факти і визначити відповідальних. Світ не може собі дозволити нового протистояння у цьому регіоні. 61 людина загинула у Китаї через сильні повені. Майже 400 жителів мусили покинути свої домівки. Через рясні зливи від початку тижня залило центр країни. Зруйновано майже 10 тисяч осель, підтоплено близько 4 мільйонів сільгоспугідь. Негода вже завдала збитків на майже 2 мільярди доларів. Новозеленський стрілець, звинувачуваний у розстрілі 51 людини в мечетях, заявив, що не винен. Суд міста Крайстчорч, де сталася трагедія, заслухав свідчення 29-річного Брентона Таранта через відеозв'язок. Заарештований перебуває у в'язниці посиленого режиму. Нагадаю, 15 березня австралієць з вогнепальною зброєю вдерся до 2 мусульманських храмів і відкрив вогонь. Бійню він транслював через соцмережі. Експертиза визнала чоловіка осудним. Йому інкримінують масове вбивство і тероризм. Суд у цій справі відбудеться 4 травня наступного року. Керівник британського МВС підписав запит США на екстрадицію Джуліана Асанжа. За інформацією ЗМІ, слухання у суді відбудеться сьогодні просто у в'язниці, де утримують засновника Вікілікс.
Журналіст відбуває покарання у Британії за те, що свого часу сховався від правосуддя. Його засудили майже до року позбавлення волі. Американці ж вимагають видати Асанджа через звинувачення у розкраданні і поширенні таємних урядових документів. У Штатах йому загрожує тривале ув'язнення. Близько 7 років Асандж переховувався у посольстві Еквадору в Лондоні. Нова втрата в команді Дональда Трампа. Із посади речниці американського президента йде Сара Сандерс. Свою посаду вона має покинути наприкінці червня. Сандерс планує балотуватися губернаторки рідного для неї штату Арканзас. У своєму твіттері Трамп подякував речниці за 3,5 роки спільної праці та висловив сподівання на подальший злет її політичної кар'єри. Швейцарські вчені знайшли спосіб отримувати пальне з повітря за допомогою сонячного світла. Яку технологію для цього використовують та чи безпечна вона для довкілля, розповість Аліса Орлова. Що коли рідке паливо на зразок того, яким заправляють машини, кораблі та літаки, можна буде отримувати прямо з повітря. Треба лише додати трохи сонячного світла. На даху своєї лабораторії вчені з вищої технічної школи Цюріха побудували мінізавод, який переробляє сонячну енергію на альтернативне пальне. Ця технологія, кажуть дослідники, може покласти край епосі викопного палива. Ми маємо сонячний концентратор, він зеркалами збирає сонячне тепло. Промені потрапляють на перше скло, відбуваються другим в два реактори, які розщеплюють молекули на водень і монооксид вуглецю. Сонячні реактори розташовані у фокусі цього сонячного концентратора. У сонячному реакторі відбувається термохімічний процес розщеплення води і діоксиду вуглецю і отримання синтез газу. Ця реакція дуже ендотермічна, потребує надто високих температур, тому ми забезпечуємо цю енергію концентрацією сонячної радіації. Цей синтетичний газ легко перетворити на рідке пальне, яке буде набагато безпечніше для екології. І ось приклад нашого кінцевого продукту – метанолу. Ми також можемо перетворити синтез газ на інше вуглеводне паливо на зразок бензину або газу. І у нього буде нейтральний рівень емісії. Таке пальне здатне видавати при згорянні рівно стільки вуглекислого газу, скільки ми забирали з повітря для його виробництва. Маленький переробний завод на даху може виробляти близько 100 мл палива в день. До 2025 року науковці мають намір побудувати повноцінне комерційне підприємство, яке зможе виробляти до 10 мільйонів літрів метанолу на рік. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. У прохолодних ваннах від аномальної спеки рятується родина бегемотів у сафарі-парку на півдні Чехії. Спеціально для них тут викопали штучний ставок. Семирічна самиця Мона доглядає за своїм первістком. Поруч із ними бавиться і шестирічна Хула. Вона теж нещодавно народила малюка, але він не вижив. Обидві гіпопотамки, за словами зоологів, проявили себе як дбайливі матусі. А тато на ім'я Майк, якому вже за 30, спостерігає за усіма на відстані. Коли вони знаходяться у великому просторі, який нагадує природні умови, ведуть себе подібно до гіпопотамів в Африці. Протягом дня відпочивають у воді, а ввечері та вночі ходять і пасуться на суші. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.